глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В Ізраїлі заведено ставити політичні інтереси вище за моральні принципи, свідомо закриваючи очі на аморальні дії. Але прагнення ізраїльської влади всидіти на двох стільцях може мати вкрай негативні наслідки для єврейської держави у довготривалій перспективі. Про це у своїй доповіді «Україна як приклад» заявив колишній глава Мосада Тамір Пардо. Повідомляє ізраїльське видання «Вєсті», він очолював розвідку Ізраїлю з 2011 по 2016 рік. А нещодавно розпочав роботу в Інституті політики єврейського народу при університеті Рейхмана в Герцлії, де відповідає за геополітичні дослідження. Пардо зазначив, що в той час, як західні країни вводили щодо РФ санкції, засуджували Москву за порушення міжнародного права та надавали Києву зброю, ізраїльський уряд намагався всидіти на двох стільцях, прикриваючись інтересами національної безпеки. Прем'єр-міністр Нафталі Беннет вирішив, що завдяки зв'язкам із Путіним він може грати роль посередника, від чого Ізраїль лише виграє, ніж жорстка позиція США, ні страшні репортажі з України не вплинули на позицію уряду Ізраїлю. Щодо опозиції, то вона ніби проспала цю війну, події в Україні не обговорювалися в Кнесеті. А прохання українського президента Володимира Зеленського виступити перед депутатами спочатку відхилили. Окрім того, що офіційні засудження дій Росії можна перерахувати на пальцях однієї руки, Ізраїль довго відмовлявся поставити Україні каски та бронежилети. Таке враження, що наші міністри намагаються прослизнути між краплями дощу, принагідно розмірковуючи про інтереси національної безпеки, сказав колишній очільник ізраїльської розвідки. На його думку, за 100 з лишком днів уряд Ізраїлю так і не виробив чіткої позиції з питання про війну в Україні. Хочеться запитати, чи розуміє нинішній уряд, що йому ще доведеться пошкодувати про своє ставлення до війни в Україні. І що за таке ставлення ізраїльтяни ще поплатяться, заявив Пардо. На його думку, в Ізраїлі заведено ставити політичні інтереси вище за моральні принципи, свідомо закриваючи очі на аморальні та нелюдські дії. Він навів приклад геноциду вірмен, який так і не отримав офіційного визнання з ізраїльської сторони через небажання Єрусалима псувати відносини з Туреччиною. Здається, єврейський народ, як ніхто інший, знає, до чого призводить ігнорування моральних принципів. Той, хто поступився принципами, дорого поплатиться за це, якщо не зараз, то трохи пізніше, сказав колишній очільник Мосада. На думку Таміра Пардо, Ізраїль давно перетворився на регіональну наддержаву і має поводитись відповідним чином. В очах світової спільноти ми дуже сильна держава, а не ефемерне утворення, саме існування якої постійно перебуває під сумнівом. Нам слід поводитися, як належить сильній країні, а не вимагати поблажок під надуманими приводами. Час поблажок закінчився, погляньмо на себе в дзеркало, сьогодні ми – розвинена, могутня, багата країна. Але поки політики без кінця повторюють, що наше майбутнє під загрозою, ми схильні забувати про моральні принципи, заявив Пардо. Колишній глава Мосада побоюється, що безпринципність нинішнього ізраїльського керівництва створить серйозні труднощі для протистояння іранській загрозі. Поки що Росія надає Ізраїлю обмежену свободу дій у Сирії, дозволяючи знищувати конвої зі зброєю для Хізбали та інших проіранських угруповань. Однак, як вважає Тамір Пардо, настав час чітко роз'яснити ізраїльській громадськості, що Росія забула на Близькому Сході і які справжні інтереси Москви в регіоні. Водночас Пардо назвав помилковою думку про те, що російська присутність біля північних рубежів Ізраїлю є стратегічною загрозою для єврейської держави. Він закликав уряд Ізраїлю брати до уваги не лише домовленості з Росією, а й відносини із США та НАТО у довгостроковій перспективі. Інакше ми можемо опинитися на темному боці місяця, наголосив Тамір Пардо. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!